Наголос. Доброго вечора усім. Це програма «Наголос». Відверто та акцентовано про важливе. Попереду півгодини в середньому розмов. Мене звати Наталка Струк. Наголос. Олег Синютка, голова Львівської облдержадміністрації, перша людина на Львівщині. Тому не випадково ви сьогодні у нашій студії. Доброго вечора. Доброго вечора. Хочеться розпочати відразу з таких інформаційних приводів, які були сьогодні. Міністр інфраструктури Володимир Омелян отримав підозру від НАБУ, звинувачують його в невідповідності його доходів видаткам. І вже завтра має відбутися перше засідання суду, обрання йому запобіжного заходу. Натомість Володимир Омелян виходить на прес-конференцію і каже про те, що це все такі справи сфабриковані проти нього, що це все політична така напруга, яка зараз триває в Україні. І каже, що ні до чого не причетний і все буде опротестовувати, зокрема, в суді. Ви як зреагували на це повідомлення? Що про це думаєте? Я думаю, що це не є найбільший головний клопіт голови Львівської обласної державної адміністрації. Але Володимир Омелян часто буває на Львівщині. Він приїжджав от буквально нещодавно, якісь проекти відкриває, дорогу інспектує, і тут от така ситуація. Тому бачачи, бачачи неодноразово Володимира Омеляна і відчуваючи, скажімо, його настрої, я на 100% переконаний, що це точно не найбільший корупціонер серед посадовців. А як от, які у вас емоції це викликає? Ну, ви самі сказали, що не найбільший корупціонер. І новостворене антикорупційне відомство займається тим, що воно затримує урядовця, одного з представників Кабінету міністрів. І, ну, направду, я, звичайно, не хочу бути тут, знаєте, суддею в останній інстанції, але питань було набагато більше, до прикладу, до роботи «Укрзалізниці» і до його керівництва. А ми досі не бачимо там якихось конкретних справ, зокрема, по цій ситуації. Я не хочу коментувати цей випадок, тому що переконаний, що, по-перше, боротьба з корупцією в країні – це надзвичайно важлива справа. І коли президент все-таки добився, щоб в країні функціонувала антикорупційна вертикаль, тобто починаючи від НАБУ і закінчуючи антикорупційним судом, це безперечно успіх. Я дуже добре пам'ятаю, коли з багатьох джерел було повно крику: «А що ж це так? Коли ж це буде антикорупційний суд?» Я ж прекрасно знаю, що парламентарі внесли там, я не пам'ятаю, 100 чи 1000 різноманітних поправок, щоб тільки затягнути цей процес в парламенті. Але це відбулось, і сьогодні в Україні функціонує антикорупційна вертикаль. Питання в тому, що вона повинна бути ефективною. Чи... От наскільки вона буде ефективною, на вашу думку? І чи вирішить все антикорупційний суд? Тому що до цього теж було багато питань. Мені б дуже хотілося. Чи він є тим таким каменем спотикання, от чому в нас досі корупція не подолана? Мені б дуже хотілося, щоб вертикаль була ефективною, тому що я на 100% знаю, що без подолання корупції країна не буде такою, якою ми би хотіли її бачити. Це речі, які заважають розвитку нашої держави. Хотілося, щоб це було в один день чи в один час. Те, що стосується Львівщини, я чітко бачу, як крок за кроком правоохоронці роблять все можливе, щоб корупціонерів стало менше. Проблема сьогодні – це розгляд питань в судах, тому що, ну, от нас, на превеликий жаль, чомусь так от в поле зору попали міські голови, і от, наприклад, по міському голові Сколи, ну, це неприємна ситуація, коли людину звинувачують в корупції, це все затягується в судах, людина виходить і знову робить те, що не відповідає чинному законодавству. Міський голова Турки. Ну, давайте в суді вирішимо. Не винен, давайте приймемо рішення, що не винен. Винен, значить, давайте визнаємо. А оце все затягування в судах, це насправді робить найгірше. Це вбиває довіру людей про те, що держава хоче боротися з корупцією. Тому, якщо дивитися з точки зору того, що роблять правоохоронці, це добре. Якщо дивитися, як воно розглядається сьогодні в судах, ну, це просто катастрофа. Я не можу втручатися в діяльність суддів. І з різних точок зору, але ви знаєте, ну, як мешканця, як голову обласної державної адміністрації, дуже часто такий повільний розгляд мене просто приводить, ну, в такі великі-великі запитання, як можна так неефективно працювати. А ви, направду, думаєте, що в антикорупційному суді буде по-іншому?
по-іншому 100%. Чи буде краще? Мені би дуже хотілося, щоб було краще. Цього тижня ви опинилися в епіцентрі. Я не назву це скандалом, це швидше сучасною мовою батл між вами і Юлією Тимошенко, який виник в соцмережі. Все почалося з того, що в понеділок на апаратній нараді ви зачепили тему міграції з України, трудової міграції, про те, що нам треба, наскільки я розумію, із того, що я читала в повідомленнях, бо на апаратній нараді не була, що треба якось врегулювати ситуацію з тим, як виїжджають наші, зокрема, громадяни з області за кордон, і, можливо, виготовити якісь бюлетні, які би їм пояснювали, чому вони мають залишатися тут. І також трохи їх страшили, чому вони не мають їхати за кордон, тому що небезпеки там справді є. Натомість Юлія Тимошенко, побачивши ці ваші коментарі, які з'явилися в засобах масової інформації, написала пост про те, що, от, мовляв, Олег Михайлович Синютка, голова облдержадміністрації Львівської, хоче залякувати людей не їхати за кордон, знайшов метод в такій дещо сатиричній формі про це написала. Далі написали пост ви в Фейсбуці, де також, очевидно, це була відповідь на її пост. Це правда? Так, це була відповідь на той пост, який я прочитав від імені народного депутата пані Тимошенко. У такий спосіб керівник Львівщини, очевидно, хоче вирішити проблему відтоку робочої сили – залякування. Я порадила не морочитися і відразу забирати у людей паспорти. Має спрацювати. І ви написали про те, що що вас дивують такі дописи блогерів, очевидно, маючи її на увазі, і що все-таки міграція – це зле. Не буду просто цитувати, бо це довго займе часу. І дали в підтвердження таблицю з середніми зарплатами по кількох підприємствах, які є на Львівщині. Мовляв, вони є достатньо хороші і є вакансії. І, тобто, залишатися в нас в Україні і шукати роботу тут, ви вважаєте, що доречно? Ні, звичайно, що це не було основне питання апаратної наради, але це було одним із питань, які я вважаю важливими, тому що після війни на Сході, після російської агресії, я вважаю, що міграція українців з рідної землі – це є проблема номер два за важливістю, за глобальністю. І державна влада повинна робити все, щоб українці все ж таки впевнились в тому, що щастя, добробут, достаток можна мати тут, на рідній землі. Що для цього треба робити? Перш за все, влада, і ми це робимо, треба створювати робочі місця, де люди би отримували достойну заробітну плату. І минулого року, коли ми відкрили на Львівщині 84 нових виробництва, цього року ця кількість буде 100% не меншою. Минулого року було створено 8 тисяч нових додаткових місць. Це якраз те, що робить влада спільно з бізнесом, спільно з суспільством. Що стосується самого контексту дискусії, я переконаний в двох речах. Перша річ – ворог України – той, хто стимулює трудову міграцію. Я розумію, що ми хотіли вибудувати вільне суспільство, і це нормально. Людина має право вибирати там, де краще. Але сьогодні, коли 100 компаній на Львівщині, не маючи на це законних підстав, заробляють кошти на тому, що вивозять людей за кордон, до речі, 6 із них вже позбавлені ліцензій, тому що державні органи влади довели, що вони проводили незаконну діяльність, то це неправильно. І я, як представник держави Україна на Львівщині, повинен робити все, з одного боку, щоб робота була тут і достойна заробітна плата, а по-друге, щоб працювали в чинному полі відповідно до законодавства. Що стосується, як я це сказав, страхів, знаєте, люди повинні знати, що за кордоном трапляються різні речі. Да, є успіхи, да, є позитиви, але скільки ми знаємо таких випадків, коли в людей забирають паспорти, і вони працюють, якщо не раби, то як в рабстві. Скільки ми знаємо таких випадків, коли на національному ґрунті здійснюються ті чи інші злочини по відношенню до громадян України. Знаєте, президент України чітко дуже заявив, і ця лінія витримується. Держава Україна повинна
і буде, і підтримує всіх українців, хто сьогодні волею долі опинився за межами держави. Але ми людям, які вибирають такий шлях, повинні обов'язково сказати як позитиви, так і всі загрози, які є на сьогоднішній день. А щоб мене не звинувачували в тому, що тут хочуть, щоб працювали в Україні за копійки, ми просто вибрали, я це виписав в цьому пості, ті заробітні плати, які є більше 10 тисяч. А вчора я попросив, щоб наш центр зайнятості вибрав ті вакансії, де заробітна плата дуже конкретних спеціальностей є більше 15 тисяч, 15, 17, 20 тисяч. А пост ви писали? Тому що в коментарях були запитання, чи це от писали ви власноруч, чи це ваші думки, чи це якась сформульована це думка на прес-служби ваших помічників? Це на 100% моя думка. І моя думка є в тому, що той, хто стимулює трудову міграцію, це його можна поставити в ряд того, хто стимулював голодомор, геноцид і інші речі. Українці мають мати право бути щасливими і багатими тут в Україні. Це моє завдання. Я буду для цього все робити. Комусь це не подобається, тому що хтось хоче зачистити нашу землю від корінних мешканців. Це право тих людей, кому це не подобається. Але це не наша позиція. Серед тих, хто писав в коментарях такі критичні дописи, вони казали про те, що цю зарплату важко порівнювати з тим, що можна заробити навіть в тій самій Польщі. Ну, просто тут для наших радіослухачів, щоб вони розуміли, в Фейсбуці все можна подивитися, на сторінці Олега Синютки є цей допис і є ця таблиця, але там... Мені приємно, що ми посередковано рекламуємо мою фейсбучну сторінку. Думаю, що це нормально в теперішньому світі, коли всі державні органи і політики, і держслужбовці мають свої сторінки, і люди навіть таким чином можуть з ними комунікувати. Це нормально. І хай будуть всі певні в тому, що я особисто переглядаю свою сторінку, в тому числі і ті дописи, які є під сторінкою. Деколи люди хочуть, щоб я реагував, в мене на це не вистачає часу. Але прочитати, якщо є якась проблема, на неї відреагувати, це мій обов'язок. От, до прикладу, пише, що на Львів теплоенергопідприємстві є 114 вакансій, середня зарплата 9720 гривень. Концерн «Хлібпром», просто скажу, 40 вакансій, 9530. Ну, тобто, люди писали про те, що цю зарплату, ну, важко порівнювати з тим, що можна справді мати в Європі. Чи ця зарплата, на вашу думку, є високою? Про що ми хочемо їм сказати? Що зарплата в 10 тисяч – це те, чому вони мають залишитися тут, а не їхати і, ну, шукати кращих заробітків? Я проаналізував ті заробітні плати, які сьогодні мають українці в Польщі. Це є в основному десь в межах 17-15 тисяч гривень. По-різному складається доля, звичайно, що є фахівці, які отримують і вищу заробітну плату. Але якщо ми беремо в еквіваленті до гривні заробітну плату 17 тисяч, якщо ми порахуємо витрати на проживання, витрати на харчування, то, звичайно, що тоді вона є еквівалентна заробітній платі в Україні в 12-14 тисяч гривень. Але це є частинка правди. Знаєте, є друга частина, яка сьогодні є набагато важливіша. Сьогодні у Львові відбувся форум сім'ї. Оце є найбільша біда, яку ми сьогодні можемо отримати. Це є найбільше зло, яке нас може очікувати. Діти, які ростуть без батьків. Батьки, які доживають старості без дітей. Це не буде тоді повноцінне суспільство, таке, яке ми хочемо отримати. Оце найголовніше. Родина – це є... Це основна клітина, це твердиня українських цінностей. Ворог не зумів нас взяти на сході, він зробить все, щоб вбити цю твердиню. Він зробить все, щоб зруйнувати українську родину. Я за це вболіваю. Тут з вами важко не погодитися, абсолютно правда, але, ну, ми ж також повинні розуміти, що ви як влада повинні думати про те, що людям, ну, вони мають мати якісь реальні засоби для виживання тут. Так, от зараз йде осінь, говорять про здорожчання тарифів на комунальні послуги. І люди знов зіткнуться з тим, що там середня зарплата мінімальна, вона буде, ну, дуже незначною для того, щоб покрити ці видатки, які в них з'являться. Так, я не ідеалізую життя в Україні, щоб часом хтось не подумав, що я вважаю, що в Україні сьогодні є вже найкращий добробут.
Але я переконаний, що за останні два роки ми зробили крок вперед. Ми ж починали насправді з заробітної плати в 2014 році $100 з копійками. Сьогодні на заробітну плату в $300 вже люди дивляться так собі. 8,5 тисяч вакансій сьогодні на біржі праці в центрі зайнятості у Львові. Там є різні заробітні плати. Там є і 5-6 тисяч, але там є і 15-20 тисяч. А от в цій таблиці, де вказано середня заробітна плата, це стосується якихось оцих вакансій, які є, чи це загалом по цьому підприємству? Тому що теж почали запитувати, чи йдеться, чи зрівняли менеджмент до працівника найнижчої лави. Я сьогодні був на такій великій конференції, екологічній конференції «Вода, повітря, екологія». І там зустрів нашого керівника водоканалу. Я пам'ятаю, тому що 3,5 роки, звичайно, що набагато більше був в проблематиці водоканалу. Але перше питання я йому, яке задав, що з людьми. Він потішив мене, що вони чуть-чуть підняли заробітну плату, хоча вона надзвичайно низька. 6 тисяч з невеличким хвостиком – це не є добра заробітна плата, як для львівського комунального підприємства. Але в той же час він сказав, що газозварювальники сьогодні у них отримують вже і 20 тисяч. Тому буває дуже часто, що середня заробітна плата є нижчою, ніж заробітна плата найбільш востребуваних топових спеціальностей. Ви знаєте, ми цього року дуже серйозно розвернули систему профтехосвіти. Ми постаралися припинити вже ці всі речі в профтехосвіті. Економісти, юристи – це не є профтехосвіта, яка сьогодні є найбільш востребуваною. Газозварювальник, токар, слюсар – це люди, які сьогодні заробляють 10, 12, 15, 20, а деколи і більшу кількість. Ми повинні дати людям розуміння, що оце диплом – це, звичайно, дуже важливо, але важливо, що ти вмієш зробити своїми руками. В контексті цього питання є питання, яке задавали у Фейсбуці під постом про те, що ви будете у цьому ефірі. Чому бракує 191 мільйон гривень за зарплати освітянам по області? І хто за це несе відповідальність? Є, направду, така заборгованість? Чому вона виникла? Немає сьогодні заборгованості серед освітян. Я сьогодні був в Самборі, там була дуже така відверта розмова з працівниками охорони здоров'я, тому що в місті Самборі вони отримали заробітну плату тільки за червень тобто місяць. Тобто цієї цифри 191 мільйона заборгованості немає? Ні, немає, це однозначно. Але є сьогодні факти, коли, наприклад, міська влада Самбора не може виплатити людям заробітну плату. І в мене логічне запитання було до міського голови. А чому? Сьогодні величезну кількість грошей держава віддала в управління громадам. Звичайно, не можна порівнювати там Львів і Самбір. Звичайно, що Львів набагато багатший, але в Самборі, якщо ви... Тобто це проблема місцевих громад, які не змогли закумулювати в бюджеті потрібну суму коштів для погашення боргів чи просто виплати бюджетникам зарплати. Але після цього мене завжди люди питають, а ви... І я завжди кажу, а ми не залишимо людей наодинці з проблемою. Хоча сьогодні і медикам, і міському голові я казав, ну, шановні колеги, минулого року, коли у вас була така ж сама ситуація в господарці, ми забрали з інших територій декілька мільйонів гривень, щоб працівникам у Самборі виплатити заробітну плату. І я зрозумів, що вони повірили, що так повинно бути кожного разу. Але чому я повинен забирати заробітну плату, доходи з того чи іншого бюджету, тому що десь нерадиві господарі? Знаєте, ми мусимо привчити людей питати не за красиві слова, не за якісь там дуже промовисті гасла, за конкретну справу. Зробив? Маєш підтримку. Говориш тільки на словах, ну йди собі говори, будь тоді публіцистом, будь тоді промоутером, але 100% тобі немає що робити на службі місцевих самоврядувань в державній службі. Олег Синютко, голова Львівської облдержадміністрації, є у нашій студії. Конкретні справи. Історія з львівським сміттям і взагалі сміттєпереробним заводом і вся ця історія, яку вже просто роками ми обговорюємо. На якому етапі зараз це все? Буквально там на початку вересня була історія про те, що блокували перевантажувальну станцію, так? Тобто ти там, тут у Львові, це північна, наскільки я пам'ятаю. Чим це все завершилося? Тобто їхали туди автомобілі, а там якось їх не дозволяли їм перевантажуватись, що було? Вже пам'ятаю, коли на початку минулого року, коли вся ця була історія, мене багато людей запитували після моєї заяви, що ми візьмемось вирішити проблему вивезення твердих побутових відходів з міста Львова. Для чого мені це? Я думаю, що до кінця не маю сам відповіді, але повірте, що кожного дня,
кожного разу, коли от мені приходиться врегульовувати ту чи іншу проблему зі сміттям, я також собі думаю, нащо мені це? Це ж не ті речі, які я повинен робити першочергово. Але я взяв на себе зобов'язання до кінця цього року допомогти львів'янам, щоб вони не мали клопотів зі сміттям. Я це буду робити. Як деколи не хочеться мені махнути на все рукою і сказати, та ви вибирали людей, хай вони займаються тим, для чого їх вибирали. Я це зроблю, тому що це моє... А у надії до грудня цього року? До 1 січня 2019 року. Ви бачите, вже пробігає 2018 рік. Насправді ця дата, вона дуже близька. І вона навіть ближче, ніж декому здається. І тут питань дуже багато довкола цього виникає, тому що, ну от, мені... Я не хочу. Давайте поговоримо про щось добре. Ну, ми не можемо говорити про щось добре, якщо в нас є ціла купа невирішених проблем. Що є з ділянками під сміттєпереробні заводи, про які також і голова держадміністрації, тобто ви говорили неодноразово. Вони запропоновані, їх ніхто не хоче використовувати, освоювати. Чому? Я не знаю. Мені дуже добре, тому що за рахунок тих коштів, які місто Львів виділяє сьогодні на вивіз твердих побутових відходів, ми зуміли на багатьох-багатьох полігонах навести лад. Ми поставили сортувальні лінії. Запрацювала сортувальна лінія в Самборі, запрацювала сортувальна лінія в Новояворівську. Тобто ті гроші, які невідомо де б ділися, вони сьогодні використані з користю. Врешті-решт, навіть Миколаївський полігон багато сказала, от там щось потекло. Але так Миколаївський... Так от і питання є в Фейсбуці також про це. Але Миколаївський полігон... Ну не щось, а інфільтрат. Але Миколаївський полігон початку 2016 року і Миколаївський полігон середини 2018 року – це є дві великі різниці. І це зроблено в першу чергу із-за того, що кошти, якими почала оперувати Львівська обласна державна адміністрація, використовуються ефективно. Хоча мені так видається, що дехто також хоче над цим позловживати. І завжди кажу, друзі, навіть якщо ви хочете щось вкрасти і вам це буде здаватися, що це ніхто не побачить, пройде день, пройде тиждень. На сміттєзвалищі хочуть щось вкрасти? У мене є такі підозри, що ті речі, які були, врешті, по чому порушена кримінальна справа, коли гроші переганялися на фірми одноденки, переводились з готівку, я думаю, що правоохоронці скажуть, куди вони дівались. У мене вже декілька раз появлялася така думка, що хтось зараз хоче також з ними зманіпулювати. Ну, насправді, от по Миколаївському сміттєзвалищі є запитання навіть два, які писали в коментарях. Я одне запитаю, чи знає пан голова про те, що там відбувається злочин, нема спеціального дна і сміття закопують в пісок. Я насправді не можу там, знаєте, бути впевненою на 100% в тому, що пишуть, тому що я не перевіряю, хто ці люди і з якою метою вони це роблять, але про те, що про Миколаївське сміттєзвалище запитують, і постійно є оцей відсил до того, що там не все робиться так, як мало, і зараз ці інфільтрати. Тобто люди переживають за те, що їм, ну, фактично під боком зробили якісь такі невеликі грибовичі. Я не тільки в Миколаєві, а в багатьох регіонах казав людям, що, шановні друзі, зупиніться, не робіть політичних кампаній за чи проти сміття. Тому що здебільшого це відбувається так, що ті міські голови, яких їх не переобрали, і ті міські голови, які зараз працює, з'ясовує свої стосунки з використанням твердих побутових відходів. Я попереджав і попереджую, що сміття не буде предметом політики. Це є господарське питання. Це просто треба взяти віник, це треба взяти совок і працювати. Ну, але дивіться, от зараз господарське питання, яке вже 2 роки, ну, вирішується, поки що сміття вивозять. Час від часу виникають якісь проблеми, хтось його блокує, не дає можливості вивозити. І там сміттєпереробний завод не будується. Я не заздрю наступному очільнику міської громади Львова, тому що кількість проблем, які йому прийдеться вирішувати, насправді надзвичайно велика. А в чому проблема основна? На вашу думку? Розбалансованості. Роботи? Усього. А хто до цього призвів? Я думаю, що це не є тема найбільше сьогодні для Львівської області. Але те, я що думаю, львів'ян це цікавить, зокрема. Я думаю, що це проблема, з якою стикнеться наступний очільник Львова, і стикнеться дуже-дуже серйозно.
Так, від господарки перейдемо до політичних питань. Насправді питань багато. Ми на все не встигнемо ні відповісти, ні про все поговорити. Для цього мало такого запрошуйте частіше ефіру півгодинного, тому що питання є. Зокрема, ви зараз от сказали про те, що все-таки ви не сказали, але ми про це говорили, що вже десь так стартувала ця передвиборча кампанія. Нема ще офіційних якихось заяв про кандидатів. Ви назвали Юлію Володимирівну народним депутатом, що справді так і є, але фактично вона вже є неофіційним кандидатом в президенти, і вона, ну, якби це не приховує, всі ці свої амбіції. Ви загалом як ставитеся до от всіх опонентів Петра Олексійовича Порошенка? Ви їх якось оцінюєте? Яке ваше ставлення? Так, чесно, я собі, коли мене думки переводяться на цей лад, я згадую собі свою розмову із президентом України, і коли я його запитав про наступні вибори, у відповідь я почув, чи вже всі проблеми на Львівщині вирішені, що мене турбують проблема чергових президентських виборів. А ви що саме його запитували, чи він піде на другий термін? Мова не була настільки прямою, але мова йшла про майбутнє України, і я запитав, що Петро Олексійович, а чи плануєте ви балотуватись на другий термін? І у відповідь я почув про ті проблеми, які є на Львівщині, і побажання президента зосередити свою увагу на вирішенні проблем Львівщини. А на те, що кажуть, заявляють, роблять опоненти, ви звертаєте увагу? Ну, я ж не можу бути непоінформованим. Я, звичайно, розумію всі політичні перипетії, які відбуваються. Я так само, як і будь-яка людина, читаю про рейтинги тих людей, яких соціологи вкладають в перелік потенційних очільників держави. Але, знаєте, я до цього відношуся дуже-дуже просто. Я задаю собі запитання дуже прості. Що сьогодні найважливіше для України? Незалежність. Хто може забезпечити незалежність? Армія. Хто з тих людей, чиї прізвище перераховується, може бути верховним головнокомандувачем? Мені здається, що відповідь само собою зрозуміла. 332 роки української історії від того моменту, коли українська церква втратила свою незалежність. Сьогодні ми повертаємо Україні свою церкву. Всі, хто чиї прізвище сьогодні є, мали можливість до цього долучитися. У кого це виходить? Відповідь зрозуміла. Третє запитання. Чи могли б ми встояти проти російської агресії, якщо б ми не об'єднали весь світ в свою підтримку? 100% ні. Вийшов недавно на екрани таємний щоденник Симона Петлюри, і там це показано дуже просто, як 100 років тому, коли ми не зуміли об'єднати світ в підтримку інтересів України, ми втратили Україну. Хто може це зробити з політикою? Знаєте, тут дуже так цікаво, дехто, хто хоче бути очільником держави, йому би спочатку іноземну мову повчити. Ну, я розумію, що коли їх запитати про іноземну мову, вони скажуть, так я ж руським владію. Ну, і так далі, і так далі. Ну, багато є кандидатів. Я зокрема, мене, наприклад, цікавить, як ви ставитеся до бажання, можливо, ймовірного, бо він про це ще також не говорив, Андрія Івановича Садового брати участь в президентській кампанії. Це право Андрія Івановича Садового. А як ви оцінюєте його шанси? Ну, ви знаєте, я думаю, що кожна людина має право і має шанс. Для цього їй треба переконати суспільство, переконати інших людей, що саме з цією людиною буде розквіт держави. Я чому це питаю? Бо завжди цікаво стежити за цим вашим, знаєте, вашими стосунками з Андрієм Івановичем. І про це завжди журналісти питають, про це знають у Львові. Ви працювали його заступником, далі пішли в облдержадміністрації. В нього зараз своя якби роль в цьому всьому, і він собі обрав такий Львова шлях. Треба віддати, і я йому завжди це кажу, і я йому за це вдячний. Він ніколи не перейшов на персональні образи чи на персональні речі в тих справах, які ми робимо. Йому може не подобатись, він може критикувати мої дії. Так само і я можу казати ті чи інші речі, які я вважаю негативними в роботі міської влади. Але зверніть увагу, жодної персональної образи, жодної персональної речі. Ну, це дипломатія і політика. Це не дипломатія, це просто нормально. І повірте, що це дуже правильно, коли люди, ми пропрацювали з міським головою 7,5 років разом, я вважаю, що багато речей, які зробили,
зроблені в місті Львові, вони зроблені, тому що я долучався до цих справ. Міському голові Львова треба віддати належне в цьому відношенні. В кожної людини є свої плюси і мінуси. Давайте шукати в людях плюси. Дуже позитивно налаштовані. А ви знаєте, не можна добитися якихось добрих справ, якщо... Тобто ви не критикуєте таке його бажання і такі його амбіції. Ну, я зрозуміла, я для себе це почула. Ну, ви бачили цих людей, які постійно жовчу викидають на це. Ці люди є нікчемними, не можна впускатись до таких речей. Чому я повинен критикувати бажання... Ви могли сказати, ми ж знаємо, як Андрій Іванович себе поводив і поводить в ситуації з львівським сміттям. Ми можемо ставити під сумнів його якісь от господарські вміння, і я не впевнений, що він буде хорошим президентом. Сьогодні кандидатурою, яка може зміцнити державу, є Петро Порошенко. Для мене це навіть не дискусія, не тому, що я голова Львівської обласної державної адміністрації. Я бачу робочий графік президента з 11 ранку і до 2, і до 3, і до 4 ночі. Я раніше дивувався, я вже не дивуюся, коли можу о 12 ночі чи о 2 ночі мати телефонний дзвінок. Найбільша чи найпізніша розмова, яка в мене відбувалася з президентом України, це була розмова о 5 годині ранку. Він не спав, і я не спав, тому що була така ситуація, що не час був спати. І о 5 годині ранку, це, до речі, було на його іменини. І коли вже в 5 годині ранку розрулилася ця ситуація, то ну, з такою, знаєте, відчуттям, що все пройшло і все відбулося на користь України, я йому сказав: Петро Олексійович, я думаю, що я сьогодні буду перший, хто поздоровить вас з іменинами. Різне буває в історії президента України. У вас досить України. Близькі стосунки. От в Фейсбуці якраз запитують, чи піде у відставку Олег Михайлович, якщо запропонує Порошенко очолити виборчий штаб. Питання актуальне, тому що от ви кажете, що зараз ще Петро Порошенко не думає про виборчу кампанію, але я тут можу з вами не погодитися. Я такого жодного разу не сказав. Я сказав, що на моє запитання про другий термін президента, президент пояснив мені, причому дуже категорично, чи що, будете залишатися на посаді, якщо буде пропозиція очолити штаб? Я не буду очолювати штаб Петра Порошенка на виборах президента України. Це ваша остаточна заява? Я думаю, що мені ніхто цього, по-перше, не буде пропонувати. А по-друге, якщо взяти ті речі, які сьогодні треба зробити на Львівщині, у мене просто не буде часу займатися політичними речами. А як ви ставитеся до адмінресурсу? Як ви для себе його розумієте? Вибачте, що я знову скажу президент України, але позиція президента, яка була ще перед парламентськими виборами, була дуже проста, що той, хто застосує адміністративні важелі впливу, той не буде головою обласної державної адміністрації. І я насправді гордий, що прийшли парламентські, прийшли місцеві вибори, прийшли вибори в об'єднаних територіальних громадах. Ніхто на Львівщині не сказав, що були десь фальсифікації, що були десь підтасовки. Ми повинні бути взірцем, що хочете, еталоном, тому що на нас дивляться. Мені колись закидали про те, що я особисто поїхав, була справді така дискусія, і особисто вийшов перед громадою і попросив їх підтримати кандидатуру на посаду керівника об'єднаної територіальної громади. Зробив це, звичайно, в неробочий час, зробив це публічно, і я, направду, щасливий від того, що люди мене послухали, і я щасливий від того, що мені сьогодні не соромно за цього голову. Тому, якщо я маю свої переконання, я буду їх говорити, але, ну, вибачте. Але ви розумієте, що коли йдеться про президентську кампанію і парламентську потім пізніше, то це не просто вибори до ОТГ, і де можна сказати, що голосуйте за того, бо він там хороший. Чи має якісь показники. Скажіть, будь ласка, хто зробив більше для популяризації української мови, ніж президент Порошенко? В українських фільмах, в українських ефірах, в декомунізації. Ми вже це забули. Чому я не повинен підтримувати те, що відповідає моєму уявленню про майбутнє України? Коли на День Незалежності привозять дітей до Львова з областей для того, щоб вони взяли участь у флешмобі, і перед тим надсилають лист з проханням до шкіл цих дітей забезпечити, це, на вашу думку, адмінресурс? Знаєте, коли дитинка
думаю, що жодного разу не була у Львові, а вона має можливість це зробити в День Незалежності, і ніхто її насильно не затягує, а їй пропонують, що ти маєш таку можливість. От дуже багато було дискусій стосовно цього, але ж ми не привозили діток на якісь репетиції, ми не привозили діток на якісь це. Ми сказали, дітки, ви можете бути під час головного свята України на Майдані в центрі Львова. Якщо ви хочете, ви маєте таку можливість, ви не хочете. Мої діти також були в цей день. Ну, дітки там нудилися під палючим сонцем, ми бачили ці фотографії. Ну, добре, тут... а дітки, які після цього, ті ж дітки, які були в Академії сухопутних військ, а ці дітки, які потім були... Тобто це не адмінресурс, це можливість для дітей була. Ну, ви знаєте, ми за оцей період часу, за оцей рік, тому що ми мали таку дуже гостру дискусію стосовно військово-патріотичного виховання, ми до Львова привезли з районів, сіл області 40 тисяч діток. І я щасливий від того, що ми це зробили, тому що ця дитинка не була би на перегляді фільму, ця дитинка не була в музеї «Арсенал», ця дитинка не була в багатьох, хіба це неправильно? А звідки ми візьмемо майбутніх українських воїнів? Я поставив задачу, що 190 тисяч школярів Львівської області повинні хоча б раз відвідати музей, хоча б раз взяти участь в заходах військово-патріотичного фонду. Це все добре. У мене не вийшло. Це взяла участь поки четверта частина. Я думаю, що якщо ми подивимося за результатами року, це буде половина діток. Не всі дітки мають можливість, як мої, поїхати, побачити, сходити в кіно. Багатьом діткам ми це мусимо дати, запропонувати, побачити. Це добрі справи від облдержадміністрації, в тому числі. Це добрі справи для української родини, це добрі справи для українського суспільства, і це добрі справи для майбутніх українців, які сьогодні є ще маленькими. Олег Синютка був гостем нашої студії сьогодні. Дякую, що нас слухали. Дякую вам за цю розмову. Дякую вам. Наголос.